росіяни теж використовують різну техніку, звичайно, на своєму озброєнні. Є в них і дрони, але переважно користуються тим, чим ще діди воювали. І ось з'явились кадри доволі такі кумедні, як росіяни намагаються доставити бронетехніку на лінію фронту, але в них не дуже виходить. Це кадри зимові, ми не ручаємось, не даємо гарантії, що це прямо свіжі кадри, от буквально тиждень тому зняті, бо датування немає, але кадри справді можуть підняти нам трохи настрій, розлетілися вони мережею. От потяг із бронетехнікою прибуває, мабуть, до пункту призначення, але щось пішло не так. Беркицнулась мотолига, перевернувся цей БТР чи БМП, там не дуже мені видно, яка саме це модель бронетехніки російської, але ось опинилася вона пузом до гори на насипі залізничному снігу. Ну що ж, такі навички, мабуть, російської армії мобілізованих, як розвантажувати состав, потяг із бронетехнікою. Без таких інцидентів в російській армії нікуди. З цього, власне, і складається їхня військова служба. Однак не будемо применшувати, звичайно, навичок і можливостей от росіян. Там є і цілком боєздатні підрозділи ворога. Потрібно все-таки оцінювати адекватно. Хоча ті засоби, які ось бачимо російські фашисти на аеропорту на території аеродрому Енгельс застосували для прикриття з неба від майбутніх атак, теж трохи дивують. З'явився напис, от зрозуміли росіяни, що їх знімають з неба, з повітря, що існують супутники, які можуть робити дуже точні фото. І напис з'явився на злітній смузі, там на бетонці аеродрому Енгельс біля Саратова. «Смерть нацистам». Ну, це, мабуть, критикують власне військовослужбовці цього аеродрому, військово-політичне керівництво Росії, Путіна, його оточення, і висловлюють свій протест. Кричать, волають до неба: «Без смерть нацистам, ми тут проти, нас змушують піднімати ці бомбардувальники в небо і випускати ракети по Україні, а так ми не дуже хочемо». Ну, насправді, краще б вони написали там не «смерть нацистам», а щось інше, що справді може їх захистити від українських там чи іншого походження дронів, які раптово прилітають і вибухають на цих аеродромах. Наприклад, не «смерть нацистам», а «спасі і сохрані». Просто попросити в Бога захисту із небес, щоб він відвів українські дрони від майбутніх атак по українських авіабазах, по російських авіабазах, аеродромах Енгельс біля Рязані, Дягилєво, і таким чином зберегти життя цих військовослужбовців російських, які працюють на цих авіабазах. Зважаючи на стан російського ППО, таке прохання «спаси і сохрані», воно, напевно, буде цілком незайве.